Привіт, це перший тест, незважаючи на ось таку дуже британську погоду, дощ з вітром. Ми з вами не в Британії, а у Франції, неподалік від Ніци. Але машина, яка у нас сьогодні в гостях, дійсно дуже британська. Багато хто каже, що це найкращий у світі автомобіль. Тож, чи існує у світі два однакових Rolls-Royce, в якому з Rolls-Royce можна їздити за кермом і чи біжить за кожним з них офіціант з шампанським та тарілкою чорної ікри, ми будемо дізнаватися сьогодні в програмі. Незважаючи на те, що Ghost – це найменший Rolls-Royce, він маленьким не здається. 5,5 метрів довжини, майже 2 в ширину. А ось на цих вузеньких французьких доріжках місцями відверто страшно. Тим паче, знаючи, скільки ця яхта на колесах коштує. Це не тест-драйв, це якийсь сюр. Двоє небагатих українців у машині, яка коштує як невеличке українське містечко. На Rolls-Royce з британськими номерами на дорозі у Франції, якою відступав імператор Наполеон. А тепер продовжимо про наш Ghost. На ось цих звивистих французьких дорогах треба довго звикати до габаритів, тому що схоже на відчуття, яке відчуваєш за кермом великого автобуса чи, наприклад, фури. В нас подовжена версія Ghost'а, і тому треба бути обережним при ось такому маневруванні, але дуже швидко звикаєш. Тим паче, що тут, як кажуть британці, достатня потужність, точніше казали, тому що тепер вони не роблять цього секрета. Бо під капотом у Ghost'а виподібний 12-циліндровий мотор об'ємом 6,6 літра, потужністю 570 кінських сил, 780 номів обертального моменту. Це найпотужніший з Rolls-Royce'ів за всю історію. На 110 коней потужніший, ніж Phantom, і найдинамічніший, тому що сотню робить за 4,9 секунди. Але, як на мене, все, що стосується цифр, це для Rolls-Royce другорядне. Першочергове – це відчуття, це статус, тому що, як кажуть британці, покупець, обираючи Rolls-Royce, вибирає між яхтою, наприклад, літаком, вертольотом чи ось таким автомобілем. Він їде, він пливе. Таке враження, що ти дивишся телевізор, картинка на екрані і відчуття якось не синхронізуються. Тому що пневмопідвізка шикарно, просто шикарно відфільтрує все. Таке враження, що ти дійсно не в автомобілі, а пливеш на яхті. І усі хвилі, які є на асфальті, вони просто зникають під кузовом, під нашою яхтою. Дуже комфортний автомобіль. Те, що Ghost їде дуже м'яко, заслуга і автоматична коробка передач на 8 швидкостей, в неї немає ніякого спортивного чи, не дай Боже, ручного режиму перемикання передач, тільки задній хід, тільки драйв, нейтраль і паркінг. Так само немає жодних налаштувань жорсткості підвіски, тому що тільки один режим, аби позбавитися зайвих кнопок у салоні. Аби не навантажувати драйвера і не примушувати його обирати з-поміж якихось режимів, Rolls-Royce, як справжній британець, одразу пропонує гідне рішення. Але якщо згадати цифру розгону до сотні, 4,9 секунди, яка, в принципі, могла би підійти будь-якому спорткару, то все одно ось цього відчуття
дуже-дуже швидкого розгону тут немає. М'яко, комфортно, ти бачиш, як стрілка набирає оберти, але при цьому Rolls-Royce лишається Rolls-Royce'ом, тому що все це відбувається нібито непомітно для водія і тим паче для пасажира. Цікаво, що немає звичного для нас, для драйверів з інших машин, тахометра. Тому що тут є тільки показник запасу потужності. Стрілочка, яка показує 100% потужності, ти натискаєш на педаль газу і вона дає тобі зрозуміти, скільки ще залишилося потужності в цьому авто. Витиснути усі 100, тобто довести стрілочку до нуля, в мене не виходить, тому що завжди залишається запас. Це дуже схоже на Rolls-Royce. Потужність достатньо. Неймовірна звукоізоляція. Абсолютно звукоізоляція, бо все, що мені вдається почути в цьому авто, це тільки трошки, як звучить мотор, і то коли вже майже 4000 обертів, ні звуків аеродинаміки, ні звуків від шин, тим паче від роботи підвіски тут немає. І місцями навіть там, де дорога була доволі таки розбитою, тому що це високо в горах у Франції, тут не скрізь шикарний асфальт. Ти маєш шанс не тільки оцінити комфортність підвіски, а ще й те, наскільки класно її ізольовано. Аби пасажир цієї яхти розумів, за що він віддав такі величезні гроші. І ще декілька речей, на яких я не можу не зробити акцент. Ну, по-перше, у нас завжди є приціл, а ось цей дух екстазу, ось ця статуетка, яка на капоті, чітко бачиш, де середина капоту, але навіть без неї ти добре розумієш, тому що маєш ось такий величезний витягнутий ніс, і ніби на яхті ти повертаючи, бачиш, як машина змінює напрямок руху. Знову ж таки, цей напрямок руху ти змінюєш завдяки керму з ось таким тонесеньким ободом, дуже по-ролс-ройсівськи. Таким чином ти ніколи не забуваєш, чим ти керуєш. Не забуваєш, тому що і реакції такі. Як у яхти, повільно, обережно, усім корпусом ця машина розвертається. Неочікувано слухняна, я би сказав, тому що коли звикаєш до габаритів, ти розумієш, наскільки все-таки легко жити драйверу Rolls-Royce навіть у міському трафіку. Але ще раз підкреслюю, до габаритів треба звикати. Rolls-Royce – це вже не бренд, це легенда, яка обросла немалою кількістю міфів, і один з них не дає мені давно спати. Чи правда, що якщо поставити на мотор V12 монетку і завести його, то вона не впаде. Тим паче, що ми знайшли дуже класну монетку в 1 фунт. Отож, дивимось. Я! Погляньте, вона стоїть. Не впала. Отож, це не міф, це правда. Ghost на сьогодні – це найменший Rolls-Royce, але навіть здалеку видно, що це Rolls-Royce. Особливо, коли підходиш ближче, одразу впадає в око ось ця статуетка «Дух екстазу», ту-дум, яку вмонтовано в верхню частину передка. І на відміну від інших Rolls-Royce, у Ghost решітку все-таки втоплено в кузов. Видно тепер і ось ці виштамповки на капоті, видно контрастне фарбування в Ghost нового. Тепер світлодіодні, ось такі вогні, яких не було раніше, і в темряві добряче видно, який магнат за вами їде. Ghost зберіг класичні пропорції Rolls-Royce, які легендарні тим, що висота арки – це рівно половина від висоти кузова. Наш Ghost на 18 см довший за базове виконання, і за це доведеться покупцю Ghost доплатити мінімум 2 мільйони гривень, тому що базовий Ghost коштує 12 мільйонів 450 тисяч, а ось такий 14 мільйонів 150 тисяч. Виходить, що за кожен додатковий сантиметр треба віддати мінімум 110 тисяч гривень.
Але слово «базовий» взагалі якось не дуже підходить до Rolls-Royce, тому що двох однакових Rolls-Royce не існує в світі. Їх й досі виготовляють вручну. На заводі в Гудвуді тільки два роботи. Все інше робиться руками 60 працівників, які протягом 20 днів роблять ось такий автомобіль. Однією з характерних Rolls-Royce є двері, які відчиняються проти ходу, принаймні ті, які дають доступ на головний задній ряд. Двері настільки широкі, таке враження, що заходиш не в машину, а в яку-небудь віллу, і при цьому немає потреби тягнути двері, аби їх зачинити. Для цього є спеціальна кнопка. Натискаєш, тримаєш і зачиняєш. Ну, звичайно, що ззаду простора. Це ж Rolls-Royce, тим паче у нас подовжена версія. Можна спокійно закинути ногу на ногу, можна грати в футбол. Вражає ось ця люксова атмосфера на задньому ряду. Дуже багато білого кольору. Навіть килимки білі з ось таким високим ворсом. Одразу хочеться зняти взуття. Ніби десь дійсно на віллі або на якійсь дорогій яхті. Звичайно, тут безліч електроприводів, звичайно, тут є масаж, тут навіть є мінібар, але ми до нього перейдемо трошки пізніше. Ось тут у нас в передніх спинках є екран, є ось такий набір для пікніка, як я кажу. Можна покласти сюди ноутбук, можна поставити келих з шампанським. Тут розташовано блок, дублюючий блок керування клімат-контролем, аудіосистемою, бортовою навігацією, взагалі всім, що є на передньому ряду, тому що дуже часто буває так, що власник авто все-таки їздить на задньому ряду, а не на передньому. Звичайно, що салон Rolls-Royce вражає. З точки зору якості, це якась виставка шедеврів з дерева, зі шкіри, з металу. Таким чином все це зібрано докупи і виглядає просто неймовірно. Більше того, тут дуже багато цікавих рішень. Наприклад, погляньте на ось цю частину передньої консолі. Якщо натиснути кнопку, то просто відкривається ось такий монітор. При цьому інженери казали, що намагалися зберегти салон якомога простішим, тому довелося відмовитися від певних кнопок. Таким чином він не перевантажений, цей кокпіт, і, здається, більш-менш простим. Це саме те, чого прагнув головний дизайнер Rolls-Royce Ян Кемерон. На підтвердження цих слів, наприклад, немає кнопки, яка регулює комфортність підвіски. А натомість є кнопка, яка все-таки регулює кліренс. Є три різних положення. При цьому більшість функцій все-таки заведено на монітор. Його запозичено у BMW, тому що Rolls-Royce все-таки вважає iDrive, я би сказав, зразковою технікою. І єдине, що додали якісь певні нові функції, додали новий дизайн, виглядає дійсно шикарно. Особливо мені подобається функція, яка дозволяє прибрати, наприклад, Spirit of Extreme, нашу улюблену статуетку на капоті. Натисли кнопку, вона сховалася, знову натиснули кнопку, вона виїхала. Або ж є ще автоматичний режим. Об'єм багажника у Ghost достатній для того, аби сюди влазила ключка для гольфу. І перш ніж ми пройдемо до знайомства зі старшим братом і з Фантомом, займемось тим, чим найчастіше люблять займатися власники Rolls-Royce. А тепер історичний момент. Перший тест переходить на новий рівень. За всю історію першого тесту, за 260 випусків нашої програми, ми маємо найдорожчий автомобіль. Майже 18 мільйонів гривень, або якщо переводити не в українські гроші, то 655 тисяч американських доларів. Якщо ще годину тому мене до сліз вражав Ghost, то пересівши в Phantom, я зрозумів, що Ghost — це не справжній Rolls-Royce. Ну, точніше, справжній, але на фоні Фантома він сприймається міським седаном. Ось де справжній корабель. Той, хто за кермом, той капітан. Ну, зазвичай капітан не завжди власник цього корабля. Так і з Фантоном буває, тому що частіше в Фантомі за кермом сидить шофер,
При цьому в гості власник частіше сідає за кермо, ніж в фантомі. Неймовірно довгий капот. Тонесеньке кермо. А все це, ну, скажімо, трошки загострюється відчуття величезного автомобіля. Величезного, дійсно великого, тому що він високий, він доволі квадратний, і ось ця масивність, вона просто схожа на якусь релігію. Ти одразу розумієш, що до транспортного засобу, до звичайного авто, ця машина має таке ж відношення, як малесенький рибальський човен до величезного травелера. Тому що це справжній здоровий катер. Дуже дорогий, не тільки на дотик, а в першу чергу візуально. Абсолютно тиша, маємо подвійне скло, дуже класно ізолює. А усі звуки ще тихіше, ніж у Ghost'і. І взагалі, як на мене, Phantom, він такий дуже рафінований Rolls-Royce. Він має дуже сильний зв'язок зі старими моделями, і в цьому сенсі він на них сильніше схожий, ніж, наприклад, Ghost. Хоча їздити вміє, звичайно, повертає на чаях та повільно, не швидко, кермо довге, і в цьому сенсі не варто сподіватися на якісь дуже швидкі реакції, але це дорога машина, дорогі власники, тому такі реакції якраз вони свідчать про те, що солідна компанія їде в цьому авто. 6,7 літрів. Мотор V-подібний 12-циліндровий агрегат, а на 110 кінських сил у нього менше, ніж у Ghost, тільки 460, але при цьому 720 номів обертального моменту, які доступні вже в діапазоні від 1000 до 3000 обертів на хвилину. Це саме ті діапазони, які частіше використовуються, наприклад, під час міського темпу їзди. І аби не завдавати клопоту власнику якимись перенавантаженнями, машина все робить м'яко, повільно, нібито непомітно для тих, хто їде в салоні авто. Як це повинно бути на дорогому кораблі, на дорогій яхті. Ось тут, в не дуже бідній Франції, ця машина викликає на вулицях справжній фурор. Тому що звертають шиї усі підряд. Не всі ж бачили, як банківський сейф їдуть на чотирьох колесах просто вулицями невеличкого містечка. Не тільки, я думаю, тут, в Україні, теж будуть вражені, бо враження саме таке. Вважаючи, скільки ця машина коштує, порівняння з банківським сейфом, я думаю, воно більш-менш точне. І якщо при погляді на Ghost серце починає битися швидше, то коли дивишся на Phantom, просто перехоплює подих. Тому що ось це справжній Rolls-Royce. Він нас повертає до витоків марки. Це справжня легенда на колесах. І в першу чергу легенда – це ось ця решітка радіатора. Вона ось така завтовшки. Погляньте на ось цей дух екстазу, який також виїжджає, мені здається, що він навіть трошки більший, ніж у Ghost. І аби зрозуміти неймовірні розміри цієї яхти на колесах, треба просто подивитися на розмір колісних дисків. Подивіться, у нас диски 21-го розміру, але на ось цих величезних масштабах, на ось цьому великому розмірі, вони здаються дійсно маленькими. Ще раз підкреслюю, 21-й розмір. Особисто мені найбільше подобається дизайн задньої частини, особливо ось ця широченна стійка. Тут дуже добре видно ось цей класний перехід, легко впізнати, що це Rolls-Royce. Тим паче погляньте на контрастне фарбування. Верхня частина трошки світліша, нижня темніша, хоча більшість Rolls-Royce досі лишаються чорними, але виробник експериментує з різними кольорами. Знову ж таки, легендарність цієї марки підкреслюється тим, що коли машину вже зібрали, кузов фарбується 12-ма шарами фарби. Тому ви розумієте, яка тут якість фарбування. Знаєте, сьогодні я зловив себе на думці, що хочу починати кожен ранок з того, що ось так сідати на задній ряд ось такої машини. На задній ряд ось такої машини. Аби отримати більше приватності на задньому ряду Rolls-Royce, можна закрити усіх три вікна, натиснувши кнопки, і тоді ми побачимо ось це диво.
зоряне небо на стелі, яке утворюється за допомогою 1600 світлодіодів. І більше того, можна замовити своє улюблене сузір'я, яке викладуть з цих світлодіодів, і таким чином ваш Rolls-Royce буде ще унікальніше. Тут дуже унікальна атмосфера. Дерево, шкіра, метал і дуже багато дизайнерських цікавих рішень. По-перше, погляньте на ось це дзеркало, яке дає трошки більше об'єму, тому що тут глуха стійка. Знову ж таки, можна вімкнути підсвітку ось тут, можна вімкнути підсвітку ось тут і підсвітку, яка дає трошки більше повітря ось в цій частині салону. Таким чином дуже багато гри якихось світлових елементів. В нас Фантом в звичайній неподовженій версії, але місця все одно вистачає. Погляньте, тут можна спокійно дискотеку, не дискотеку, але можна якусь тусню проводити. Форма дивана, погляньте, яка цікава. Це не звичайне крісло, це швидше дійсно диван, тому що маємо ось таку закруглену архітектуру. Дуже зручно сидіти, навіть в півоберта. Ось тут підставки для ліктів у нас нічого немає, тому що всі кнопки винесено в нижню частину. Можна вмикати підігрів, вентиляцію, в залежності від того, що ви замовили. Більше того, ось тут у нас є міні-бар, в якому зазвичай і їздить те шампанське, про яке ми казали з вами на початку нашого першого тесту. Цікаво, що у Rolls-Royce є система вирівнювання кузова в залежності від завантаження. Таким чином він завжди горизонтальний по відношенню до дороги. Це для того, аби пасажири, може, не розлили своє шампанське, яке у них у бокалах. Насправді дуже легко вживатися в образ мільярдера. Варто просто сісти на задній ряд і відчути, як їде Rolls-Royce. А ось тут, навіть переїжджаючи лежачих поліцейських, ти розумієш, наскільки колосальна довжина машини і наскільки відпрацьовує підвізка всі ці горбочки шикарно. Тут стоїть пневматика, як я вже підкреслював, немає жодних налаштувань жорсткості, тільки один режим, але він достатньо комфортний. Слово «достатньо» Rolls-Royce завжди дуже любив. І звичайно, дуже тихо, тому що, окрім того, що у нас подвійне скло в бокових дверях, у нас ще й подвійна перегородка між салоном і двигуном. Таким чином, по максимуму ізолюються усі шуми. Таке враження, що ти просто левітуєш над землею. Те, що Фантом консервативніший за Ghost, підкреслює і той факт, що пасажири ззаду не навантажують якимись додатковими функціями керування. Мається на увазі, немає цього додаткового блоку керування кліматом, навігаційною системою, музикою, тому що монітор, який у нас розташований попереду біля драйвера, тепер має 8,8 дюйма, але пасажир ззаду, у нього окремий світ. Його це не стосується, це справа шофера. З іншого боку, я впевнений, що можна замовити будь-яку річ для Rolls-Royce. Rolls-Royce підкреслює, що не існує нічого в світі, щоб ця марка не могла зробити для своїх клієнтів. Тому що, як кажуть менеджери цієї марки, у них є просто бездонний запас ідей, які в головах їхніх клієнтів. Будь-який колір, будь-яка форма, будь-який контент мається на увазі з точки зору салону, все можуть зробити на Rolls-Royce, варто тільки за це добре заплатити. Мені дуже приємно підкреслити, що 2014 став ще одним рекордним роком, бо ми передали нашим клієнтам з усього світу 4063 автомобілі. Фактично, це шостий рекордний рік підряд у 111-річній історії бренду. Багато у чому цим успіхом ми завдячуємо появі другої генерації Ghost-а, а також найпотужнішого в історії марки автомобіля Race. Якщо
говорити про різницю між Гоустом та Фантомом, то перший менш формальний, а інший значно експресивніший. Ви можете порівняти Фантом із фраком, який підходить тільки для особливих подій, у той час як Гоуст має той самий крій і ту ж увагу до деталей, але підходить для різних цілей. Наші клієнти – це, мабуть, найбільш унікальні особистості, яких тільки можна зустріти у світі. Тому колір для їхнього Rolls-Royce дозволяє підкреслити рівень індивідуалізації. Ось чому вони можуть пофарбувати машину у будь-який колір, який вони забажають. Це може бути колір вашої улюбленої краватки, квітки, навіть сумки для пікніка. Хоча, звичайно, поки найпопулярнішими кольорами наших машин у світі лишається чорний та сріблястий. З самого початку історії марки багато власників Rolls-Royce самі керували своїми машинами. Сьогодні ж це дуже залежить від країни. Так, наприклад, у Америці 95% власників самі регулярно керують своїми фантомами. У Китаї ж 100% власників мають шофера і не сідають за кермо. У Європі ж 60% власників фантомів і 50% покупців гоустів самі керують машинами. Ну, ніяк не хочеться прощатися з Rolls-Royce, але це був перший тест на мільйон доларів. І, як колись казала рекламна кампанія цієї марки, це найдорожчий і найнеекономічніший автомобіль у світі. Побачимось наступного разу.